Безкоштовний інтернет-магазин для переселенців відкрили волонтери у столиці. Речі, які приносять кияни, вони фотографують і викладають в мережу. Переселенцям лише треба зареєструватися і вибрати необхідне. Наталя Малярчук продовжить. Валентина з трьома доньками тікала з Донецька на початку лютого. Чоловік залишився там дивитися за будинком. У Києві жінка мешкає у сестри, котра знімає однокімнатну квартиру. Працювати не може, доглядає дітей. Каже, якби не сестра та просто небайдужі люди, хоч з голоду вмирай. На питання, як діти витримують такі зміни, Валентина плаче. Домой хотіть, дома лучше все. Старша донька Вероніка зізнається, сумує за рідними. Але попри все, каже, що повертатися боїться. Вона ще не відійшла від пережитого жаху. Спочатку дуже громко літіла, а потім вже дуже сильно бабахнула. Спугалась? І я. А де ми прятались десь? Ні, ми просто ложились на пол. Валентина не отримала жодної копійчини з матеріальної допомоги, котру надає держава для переселенців. Каже, вже звернулась до Мінсоцполітики, але там поки що лише обіцяють розібратися із проблемою. А тим часом вона викручується, як може. Живу на гуманітарну допомогу. По інтернету виділа віщі, можна повибирати. Іноді заказуємо, приходимо сюди. Віщі доволі такі хороші, завжди попадаються. Денег не платять, нічого не платять. Приходиться отак от покажити. Для того, щоб зробити замовлення в онлайн-кімнаті, треба вибрати до кошика речі, котрі сподобалися, і заповнити анкету. Щоб забрати обрані речі, при собі необхідно мати паспорт та довідку переселенця. Ідея створення онлайн-кімнати належить небайдужим киянам. Кажуть, речі збирали всім світом. Неравнодушних людей, які приносять речі, які їм вже не потрібні, і ці речі знаходять нового хазяїна. Знаємо потребності, в основному, нужны женские и детские вещи. Відібрані речі фотографують та розміщують на сайті. До творців онлайн-кімнати в мережі вже з'явилось безліч прохань створити подібну із вакансіями по роботі. Наталя Малярчук, Роман Купріянов, Сабиття, канал Україна.